Шкільна їдальня у стилі фільму «Хобіт», палата інтенсивної терапії для новонароджених та лабораторія для дитячої лікарні. Цей та ще три великі проекти громадського бюджету мають найбільшу підтримку львів'ян. У цьогорічному голосуванні за кращу ідею взяли участь близько 68 тисяч мешканців міста, а на реалізацію задуманого у міській раді обіцяють витратити 35 мільйонів гривень. Найбільшу кількість голосів серед малих проєктів зібрала міжшкільна дитяча обсерваторія з сучасними комп'ютерами та телескопом. Втілювати проекти у життя почнуть з 15 січня. Дуже важливо, щоб ми не наступне покоління, це були люди, українці, ерудовані, здатні на науковий пошук. Тому ми намагаємось бути таким, можливо, пілотним проєктом, який дозволяє ці речі прокачувати в дитині, щоб в кінці це були цікаві особистості.